На скарги та нарікання пасажирів громадського транспорту фахівці у ТІЗу реагують і словом, і ділом. Відтак запровадили два додаткових маршрути. Вони курсуватимуть найбільш проблемними напрямками. 41К вийде на лінію за маршрутом Каскад-Онкодиспансер, а 39-й номер відправиться в Угорники. Маршрут 37К, який веде до Крихівців, отримає великогабаритні автобуси. Не менше 6 транспортних засобів. Я думаю, що десь 6-8. Зараз обговорюємо питання в тому, що інтервал руху дозволяє нормальне очікування 12-8-12 хвилин. Виходячи з цього, тут потрібно 8 транспортних засобів для того, щоб забезпечити нормальне перевезення. На маршруті Крихівці вокзал достатньо буде 6 нових машин. Ці машини будуть великомісні, відповідно, вони будуть мати можливість забезпечити комфортні умови наших пасажирів. На міських маршрутах громадського транспорту суттєво поменшало автобусів, констатують в профільному управлінні. Відтак мерія має намір підсилити їх додатковими маршрутками. До кінця року у ТІС випустить на лінії 30 транспортних засобів. Ми мали вже мати у вересні, на жаль, не отримали. Для цього є певні об'єктивні, суб'єктивні причини. Розраховуємо, що це буде листопад місяць. Орієнтовно кінець жовтня, початок листопада місяця. Дай Бог, щоб мої слова здійснилися, тому що не хочу давати наперед якихось обіцянок, які можуть бути змінені різними форс-мажорними обставинами. Маємо труднощі 21, 24, 41, маємо труднощі по 25-му. Є зауваження по кількості транспортних засобів на 37К, але замітьте, ми саме і почали цю роботу для того, щоб підсилити самі слабкі маршрути, а в перспективі, в основній своїй перспективі перейти на переважаючу кількість комунальних транспортних засобів на маршрутах. Івано-франківці нарікають на якість обслуговування в громадському транспорті. Деякі пасажири не добирають слів, аби описати сервіс окремих перевізників. 26-й, я кажу, ходить, практично так він непогано. Ну, відношення шоферів деколи не таке, як повинно бути. Хотілося б кращого, тому що вони деколи, от, особливо пенсіонерам, вони дуже недобре відносяться. Я їжджу в наушниках, щоб не чути просто звуку цих розвалюючихся маршруток. Просто, ну, маршруткам же ж. Я на камеру не буду це казати. Нові маршрути будуть виключно комунальними. Їхня вартість становитиме 4 гривні. Віра Лучин, Юрій Хребатин. Новини на Вежі.